В одній з наших передач ми розповідали про спроби вчених навчити комп'ютер розпізнавати людську мову. Але науковці не зупиняються на досягнутому. Вже сьогодні існують комп'ютерні програми, які дозволяють розпізнавати графічні образи, тобто читати друковані тексти. Незважаючи на те, що кількість комп'ютерів в світі збільшується на десятки мільйонів штук щорічно, все ж майже 90% документів зберігається на папері. А тому часто виникає необхідність перевести якийсь текст з електронного вигляду в паперовий або навпаки. І якщо перше вирішується просто за допомогою звичайного принтера, то для того, щоб занести документ в пам'ять комп'ютера, доводилось витрачати час друкарок. Але сьогодні існує інша можливість. Програмісти навчили комп'ютери розпізнавати тексти, написані на папері, і перекладати їх в електронну форму. Текст документа фотографується за допомогою сканера. Його зображення з'являється на екрані монітора комп'ютера. Після цього запускається спеціальна програма, що розпізнає весь текст. Буква за буквою, слово за словом, рядок за рядком. В результаті маєте текст документу в електронному вигляді, в який можна вносити зміни, редагувати, коригувати, якщо хочете, знову роздруковувати. Є така статистика, тобто ця система вона працює в 5-10 разів швидше за професійну машиністку і робить менше помилок. Крім того, що текст вводиться, перевіряється орфографія, тобто готуються такі якісні документи, це робиться дуже швидко. Взагалі обробляється маса інформації, масив, великий масив інформації дуже швидко, і впевнено, і якісно. Можливості застосування програм розпізнання графічних образів надзвичайно широкі, починаючи від офісу невеликої фірми і закінчуючи статистами та соціологами. До речі, вже зараз такі програми використовуються для обробки анкет різноманітних соціологічних досліджень. Виграш в часі та якості роботи відчутний. Крім того, що розпізнаються звичайні друковані тексти, що виведені якимось там пристроями, типу принтерами чи якимись офсетними засобами і так далі, газети. Зараз розвивається технологія розпізнавання форм. Це вже технологія, яка дозволяє частково вводити рукописну інформацію. Вже й зараз існує версія, що дозволяє вводити рукописні цифри. Напевно, колись люди, що розробляють комп'ютери та програмне забезпечення до них, навчать техніку розрізняти людську мову, написані від руки тексти. Можливо, колись домашні комп'ютери навчаться відчувати запахи та настрій свого господаря. Сьогодні це вже не здається чимось фантастичним.